південно-західний район Черкас. Пані Тетяна та пані Олена поспішають після роботи не додому, а на заняття. Давай не опаздувати на курси. Прямісінько зі скейт-майданчика туди ж прямують Влад та Богдан. Нас запросили прийти підтягнути українську мову. Ірина Олександрівна прийшла за кілька хвилин до початку, пояснює чому. Дуже-дуже хочу навчитися гарно розмовляти. Раніше російськомовна, а зараз? Зараз тільки українською. Та все змінила війна. Душа попросила. Серце. Її відчула на собі Марина Звонарьова, жінка з Маріуполя. Внутрішньо виникла якась потреба вивчати українською, розмовляти її. Займаюся з викладачем і узнала за ці курси і теж стала сюди. Навчатиме українською вчителька спеціалізованої школи номер 28 Світлана Рибалка. Одразу знайомить із правилами. Говорити по черзі, говорити коротко, говорити по темі. Я повідомлення. Урок розпочинається з питання, що робить кожного щасливим. Я Тарас. Я щасливий майже завжди. Як приємно. Правила звертань, поповнення словникового запасу та головне, каже пані Світлана, навчити слухачів не боятися говорити українською. І стати в першу чергу, мабуть, не друзями, а однодумцями. У нас одна мета, одне прагнення, щоб навколо лунало якомога більше всього українського. Слово «давай» на нього накладаємо табу. Давати – це я ось що роблю? Все. Стати учнем таких безкоштовних занять може містянин будь-якого віку, говорить директорка Черкаського палацу молоді Олена Петрова. Коли ми створювали адаптаційний центр простір розвитку, ми відразу собі запланували, що в нас буде такий україномовний розмовний клуб. У планах, розповідає Олена, ще й створити безоплатний розмовний клуб англійської. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.